Доброго дня. Будемо відповідати на питання. На перше питання. Що відбувалось той день, коли в ваше місто прийшла війна? Було дуже страшно. Ми знаходились в місті Дружківка, це Донецька область. Це поруч з містом Краматорськ, Слов'янськ. Було дуже лячно, дитинка дуже спугалась цього. От ми одразу вирішили переїхати в більш безпечне місце. Це спочатку було місто Дніпро, зараз тут теж відбуваються неприємні такі моменти, дуже лячно. Ну, поки залишаємось тут. От орендуємо житло, дуже важко, фінансово тяжко. Ось. Тому так, в садочок ми не ходимо, бо садочки ГОС не працюють. Інші садочки частні, вони дуже дорогі. У дитинці є проблемки зі здоров'ям. Я там прописувала, що у нас щитовидка два рази збільшена і зі спиною проблеми. Ось, тому лікуємось, грошей не вистачає. От. Я працювала до війни менеджером з продажу. Ось. Ми допомогу не отримуємо. Ну, буває інколи гуманітарна допомога, працює тільки чоловік. Ось. Діти реагують, ну, дитинка дуже боїться всього. Ми ходимо в укриття, якщо тривога, ну, особливо ночі. Звуть Єва, 5 років. От. Від держави так, ми отримуємо ВПО, це 5 тисяч на мене та на дитинку. Ось. Була гуманітарна допомога, від приходила, забула, як називається. Була, ну, був пакунок з пральним порошком, гігієнічними засобами та їжею. Ось. Червоний Хрест ми не отримали, ЮНІСЕФ ми теж не отримали. Орендуємо житло у місті Дніпро. Ну, допомога нам потрібна з грошима, тому що на дитину дуже багато коштів йде на лікування дитини. От. Майбутнє України бачимо мирне та спокійне з нашими територіями. І щоб більш такого не траплялось, бо дітки дуже від цього страждають, як і дорослі. Да, світ має почути і має допомогти нам, щоб таке більше не відбувалося ніколи і ніде. Говорю, пока. Ні. Розстроєна.